У Ставищі, що на Білоцерківщині, невдовзі запрацює батальйон патрульної поліції. Як повідомили у прес-службі, це пов'язано з розширенням меж патрулювання. Тож нині триває набір уваги. Стати патрульним можуть українці від 18 років з повною середньою освітою, посвідченням водія категорії Б або з готовністю отримати його протягом підготовки. Аби приєднатися до батальйону, варто заповнити анкету на сайті патрульної поліції. Також уточнити інформацію можна за адресою вулиця Сухоярська, 18А. Як повідомив командир роти Микола Щасливий, загалом новий підрозділ налічуватиме майже 250 працівників, які контролюватимуть правопорушення, безпеку дорожнього руху та протидіятимуть злочинності. Натомість копам обіцяють гідну заробітну плату та повний соцпакет. Після заповнення анкети є 4 етапи. Перший етап – це здача тестування, буде 2 блоки по 60 питань. Перший блок питань – це на логіку, другий етап – на знання законодавства. Наступний етап – це військова лікарська комісія. Третій етап – здача нормативів по фізичній підготовці. І остаточний етап – це співбесіда. По закінченню всіх цих етапів поліцейського зараховують в Академію патрульної поліції. Навчання буде тривати близько 6 місяців.